Хотів розказати таку приватну історію, і, мабуть, Юрій, не мабуть, а точно Юрій вперше це почує. Але у 2011 році, коли Андрухович віддав нам свою книжку «Лексикон інтимних міст», тобто з махом однієї руки Юрій Ігорович перетворив нас на дуже впливових гравців видавничого ринку не тільки України, а і Європи. Тому що коли запитують західні партнери, кого з українців ви видаєте, то можна просто зупинитися на цьому прізвищі. Що ми видавці Юрія Андруховича. Все понятно. Да. Ну, а, да, проходьте. Да. Ось. І коли вийшов лексикон, мені якось в приватній розмові з Юрієм вдалося заручитися, що наступна книжка буде теж наша. І після виходу «Коханців юстиції» я обережно спробував такий самий шлях, да, запитуючи Юрія про перспективи. Але цього разу Юрій нічого не відповів. І я взагалі цей процес постійної еволюції нашої літературної корпорації. До речі, літературна корпорація – це теж сходинка еволюції, тому що починали тому як фестиваль. То цей процес динамічного розвитку нашої корпорації я б, мабуть, би зміг назвати екзаменом Андруховича. Так? Тому що насправді те, що ми є видавцями «Радіо Ночі», говорить про те, що починаючи з 2011 року, ми все робимо правильно, тримаємо дуже високу планку, і як результат, найкращий автор і найкращі автори та авторки України і світу, так, видаються в нашому скромному видавництві.